Як виглядатиме людство через 100 чи 1000 років? Це одне з гасел виставки, яку представили Пінчук Арт-Центр та фонд Віктора Пінчука в рамках Венеціанського бієнале. Там показали роботу понад 20 молодих художників із 17 країн світу. Всі вони увійшли до шорт-листа міжнародного конкурсу молодих митців. У колекції є роботи, створені спеціально для Венеціанського бієнале. Організатори кажуть, багато творів присвячені проблемам розвитку сучасного світу, наприклад, того, як наше сьогодення сприйматимуть люди через сотні років. Приблизно 80% робіт нові. Венеція – це щоразу дещо особливе. Ми не робимо шоу, як у Києві. Зараз виставка знаходиться у чудовому стародавньому палаці, історія якого починається в 16 столітті. Тож ми намагаємося врахувати цей момент, а також локацію виставки. Митці створюють нові твори.